Лайв-студія «День» вітає усіх глядачів 7-го телеканалу. Наступні декілька годин працюватиму для вас я, Дені Шевський. Маємо понеділок, 22 лютого, і саме разом з вами будемо відкривати, скажімо так, цей інформаційний тиждень. Поговоримо сьогодні про наступні теми, про коронавірус в Україні. Маємо актуальну статистику від Міністерства охорони здоров'я. Матимемо також сьогодні інформацію від наших кореспондентів з приводу брифінгу Департаменту фінансів Одеської облдержадміністрації. До нашої студії вімкнеться Айсель Мумінова. Також маємо інформацію про те, що Верховна Рада збільшила штрафи за випалювання лісів, рослинності та торфовищ. Цю інформацію будемо обговорювати сьогодні з Владиславом Балінським, це голова громадської організації «Зелений ліст». Це теми, які ми будемо підіймати у першому блоці, і це ще, до речі, не всі теми, втім, саме зараз ми маємо вімкнення від нашої кореспондентки Івани Герасимчук, вона перебуває наразі на вулиці Середньофонтанській, нам нещодавно стало відомо про те, що саме в нас обікрали квартиру відомої блогерки Юлії Науменко, тож будемо чекати вімкнення від Івани Герасимчук, вона розповість деталі цього інциденту. А також щодо тем, які ми сьогодні також будемо обговорювати, поговоримо про те, що Україна головуватиме у Дунайській стратегії ЄС. Що це взагалі за стратегія, що вона передбачатиме і яку власне вигоду Україна зможе з цього винести для себе, будемо обговорювати з головним редактором журналу «Громадське слідство» Григорієм Козьмою. Також поговоримо сьогодні про те, що Одеський окружний суд визнав незаконним звільнення Зої Мельник з патрульної поліції. Маю нагадати усім глядачам, що Зоя Мельник – це істотно відома одеська громадська активістка. Саме вона у свій час почала працювати у патрульній поліції Одеси, і вона ж зробила на своїй сторінці Facebook допис про проблеми, які є в управлінні патрульної поліції. Саме через це, за її словами, її і звільнили. Втім, вже от є інформація про те, що рішенням суду її зобов'язали патрульну поліцію повернути до її посади, відновити. А також є інформація, що там має бути грошова компенсація у розмірі 200 тисяч гривень. А детальніше про саму цю ситуацію ми будемо розмовляти, власне, із Зоєю Мельник. Почуємо від неї усі подробиці та деталі цього інциденту. Вже у другому блоці, вже традиційно, скажімо так, поговоримо про ситуацію на дорогах міста. До нашої студії вімкнеться Мішель Арманд. Вона детальніше розповість, у яких районах міста є затори і які райони краще об'їжджати. Також поговоримо сьогодні про те, що українці зможуть отримувати 10-кратну компенсацію за комуналку. До речі, ця тема, гадаю, буде цікава кожному глядачеві, адже там передбачається те, що у разі того, як вам нарахували, скажімо так, зайві цифри у вашій платіжці, саме ви матимете можливість вимагати компенсації у десятикратному розмірі, перепрошую, саме от на цю суму переплати. Що це взагалі за законопроєкт, як він саме працюватиме і чи буде дійсно користь від нього, ми дізнаємося у експерта у галузі ЖКГ. До нашої студії доєднається Сергій Звеліндовський, будемо з ним про це говорити. Також далі поговоримо про випадок, який трапився з українською телеведучою. Наразі йдеться про Поліну Неню, адже вона заявила про те, що в неї викрали дітей. Це, я не знаю, чи можна так казати, скандал, який вже став відомий на всю країну, про те, як вона розлучалася зі своїм колишнім чоловіком. Йдеться про Юрія Чернецького. І були довготривалі судові засідання, згідно з яких суд постановив, що діти цієї родини мають перебувати саме у Поліни. Втім, от зараз вона на своїй сторінці у Фейсбук заявила про те, що її доньку Теону і її сина Теодора викрали. Власне, будемо чекати вімкнення від неї, вона і розкаже деталі цього інциденту. Ну, а просто зараз ми маємо вімкнення від нашої кореспондентки Івани Герасимчук. Іванко, вітаємо тебе, розповідай про ситуацію з обкраденою квартирою. Дені, вітаю тебе. От зараз безпосередньо біля цієї квартири можете бачити, що відбувалося тут з дверима буквально кілька днів тому. І поруч зі мною власниця цієї квартири, домоблогерка Юлія Науменко. Вітаю, Юлія. Розповідь вас, який чоловік і кого підозрюєте в тому, що нашу квартиру грабили в днем
да, в квартире я предоставила все материалы, которые были после ограбления. В квартире было вынесено абсолютно все на пол, все перебиралось, как происходило. Дверь не просто вскрыли, ее взломали ломом, ее перебили. А дверь потом два человека не могли выровнять, да, то есть это все видно, это не наши придумки. Вот, квартира была ограблена. В тот момент, когда на нашем этаже делался ремонт двумя рабочими, которые находятся под руководством инженера главного. В течение, значит, двух дней квартира была открыта, на этаже делался ремонт, там говорили о том, что вы там увидели вашу квартиру. Мы не хотели давать огласку. Потом мы решили, что да, люди в Одессе тоже должны знать, и жители этого комплекса должны знать, что происходит, потому что эти же люди продолжают тут работать. Далее, как я попросила данные этих работников, кричали на меня, не лезли. Іванко, я перепрошую, ми маємо наразі не дуже гарний зв'язок саме від вас. Наразі спробуємо знову зв'язатися з вами. Чекаємо зв'язку. Ну, а доти, я нагадаю ще про теми, які ми будемо сьогодні підіймати у рамках нашої лайв-студії «День». Поговоримо про випадок, який стався у Прилуках. Там жителька віддала майже 1 000 000 гривень, щоб зняти порчу. І от детальніше саме про цей інцидент. Поліція затримала двох зловмисниць, які переконали жительку Прилук віддати їй майже 1 000 000 гривень. Вона повірила, що ті знімуть порчу з її родини. За словами 67-річної жінки, до неї просто на вулиці підійшли дві незнайомки і запропонували свою допомогу. Сказали, що побачили на ній порчу, від якої нібито потерпає уся її родина. Оскільки в потерпілої якраз захворіли члени сім'ї, вона легко піддалася впливу шахрайок. Жінка погодилася винести з дому всі заощадження для зняття негативної енергетики, розповідають у нас поліції. Зрештою, вона віддала зловмисницям 30 тисяч доларів, 1500 євро і 20 тисяч гривень. А що вона накоїла, жінка усвідомила лише, коли незнайомки забрали гроші і пішли. Тоді вона і звернулася до правоохоронців. Шахрайки спершу втекли до Києва, а потім винайняли таксі і рушили у напрямку Дніпра. Там їх наздогнала і затримала група поліцейських із Прилук. З'ясувалося, що затримані це дві мешканки Донеччини 1967 і 89 років народження. У них вилучили усі поцуплені гроші. Поліція перевіряє їх на можливу причетність до інших подібних злочинів. Обом затриманим наразі загрожує до 8 років позбавлення волі. От такий маємо інцидент, який трапився у Прилуках і закінчився вже у Київській області, скажімо так, ближче до Дніпропетровської. Дуже добре, насправді, вона закінчилася саме для цієї жінки, так? Ну, а ми будемо доєднувати з цього питання психологів, які розкажуть нам, як взагалі діяти у таких ситуаціях. Ну, а ми будемо рухатися далі нашим ефіром, і режисери підказують, що є вже зв'язок з Іваною Герасимчук. Іванко, ми тебе чуємо, бачимо. Знаю, Дені, що так. Зараз зв'яжемося з тобою, поговоримо телефоном, бо маємо проблеми зі зв'язком. Поруч зі мною Юлія, яка продовжить розповідати, от, власне, що трапилося. Каже, що десь близько 10 тисяч доларів збиток, і це вони ще не все підрахували. Розкажіть, Юлія, власне, що нині відбувається і чому ви досі не отримали ось ті матеріали, які би мали отримати? Ми не хотіли з мужем давати цьому огласку, але вже в течение 3 днів нам не предоставили відеокамери, нам не предоставили даже паспортные данные сотрудников, рабочих, которые работали у нас на этаже и делали ремонт. Значит, рабочие, которые делали ремонт, говорят о том, что мы видели, ваша квартира открыта, но мы думали, она проветривается. Да, и тут все снято, тут полностью в коридоре, в подъезде ремонт, все в шпаклевке, все грязное, но кто может проветривать? Да, на что инженер этого же дома, который их начальство, кричал на меня, говорил, я тебе ничего не предоставлю, я вообще не имею никакого отношения. Сегодня же он мне на видео, да, когда он был в эмоциях после драки с моим мужем, на которого он напал,
он в эмоциях мне же на видео и говорит: я подходил к вашей квартире в пятницу, это уже когда все было разгромлено, 10 утра была обнаружена кража. Я подходил к вашей квартире, у вас все было норма. Что у тебя взяли? Золото и иконы у тебя же остались, да, это есть на видео. То есть тут все очень понятно, что было ограбление, да, и потом в этом и замешаны, и промалчивают там инженер, рабочие, которые что, забрали все с краю, даже могу, да, сказать, и в милиции будет написано, что они забрали именно из коридора. И сейчас они решили как бы промалчивать и еще и писать заявление с вечером моего мужа, на которого он же и напал. Поки маємо ось таку інформацію, Дені, уже у випуску новин детальніше розповім, як це відбувалося, і покажемо ці кадри вже за кілька годин. Дивіться про це все детальніше. Поки передаю тобі слово, ми продовжимо знаходитися тут. Тут є і поліція, і охоронна фірма. Бо ж нині Юлія свою квартиру підключила до охорони, і сподіваємося, що пограбувати її тепер буде тяжче. А от сусіди, мешканці цього житлового комплексу будуть принаймні проінформовані, що може відбуватися з їхніми квартирами. Дені, передаю тобі слово. Дякую, Іванко. Це була моя колега Івана Герасимчук, яка знаходилася на вулиці Середньофонтанській, власне, у будинку, де і обікрали квартиру відомої блогерки Юлії Науменко. Власне, як і зазначила Іванка, усі подробиці очікуйте вже о 14-й годині у першому випуску новин. Ну, а ми будемо переходити далі до інших тем нашого ефіру. Сьогодні поговоримо про те, що Верховна Рада збільшила штрафи за випалювання лісів, рослинності та торфовищ. От маємо таку інформацію і наразі більш детальніше про це рішення Верховної Ради. Верховна Рада 311 голосами проголосувала у цілому за законопроєкт номер 3526 про посилення захисту лісів, торфовищ і земель від пожеж, який збільшує штрафи за підпали і випалювання рослинності. Документом вносяться зміни у Водний кодекс, Кодекс цивільного захисту, Земельний кодекс, а також у Кодекс про адміністративні правопорушення. Штраф накладається за знищення та пошкодження рослинності, випалювання сухої рослинності або її залишків на землях водного фонду, у тому числі у прибережних захисних смугах та на островах, зайнятих лісами. Цивільній особі за вище вказане загрожує штраф від 3 до 6 тисяч гривень, а посадовій особі від 5 до 21 тисячі гривень. От таку маємо інформацію. Будемо до цієї теми долучати голову громадської організації «Зелений лист» Владислава Балінського. Почуємо його думку з приводу цієї новини.